This is a road that I know so well. Сьогодні на спорткомплексі «Чайка» драгрейсери змагатимуться за кубок Сергія Чекашкіна та Ярослава Сорокіна. Машин навколо все більше, але кубок сьогодні забере лише один. Ви як організатор, чому саме вирішили цим займатися? Чтобы развивать автоспорт в Украине. У нас он есть, но он у нас очень задавленный. Мы решили заняться развитием этого вида автоспорта легально, на специально отведенных местах, при квалифицированном персонале, ну, чтобы все это было красиво, порядочно и, самое главное, безопасно. Драг-рейсинг – це спринтерський заїзд на дистанцію в 402 метри. По суті, це гонка на прискорення, яка проводиться на прямій та закритій трасі. Цим самим вона є безпечною як для пілотів, так і для глядачів. В Україні такі гонки з'явились на початку 2000-х років. Інколи вони проводяться вночі, і тому у водіїв бувають проблеми з ДАІ. Наскільки ви впевнені у своїй перемозі? Ну, впевненим нельзя бути, звісно, все время, но процентів на 90 є. Ви як чемпіон України, наскільки впевнені сьогодні у своїй перемозі? Ну, на жаль, я ще не чемпіон. Найкращий результат – це четверте місце в чемпіонаті. Цього року друге місце в Запоріжжі з рекордним часом 10,2 секунди. Я завжди сподіваюся на перемогу, але ну, це спорт, дуже важко щось гарантувати, тобто настрій бойовий. Стараюсь по городу не гонять, стараюсь вот в таких мероприятиях принимать участие, более цивилизованных, закрытых. Я как бы, ну, правила нарушать особо не люблю и опасно это, и людей подвергать опасности тоже не хочу. Поэтому... В перегонах приймають участь машини різних класів. Наскільки ви сьогодні впевнені у своїй перемозі? Впевнені на третє місце. А скільки грошей ви вклали все ж таки в свою машину? Все, що було в гаражі. Швидка допомога завжди на таких змаганнях. Як часто ви потрібні? Ну, фактично ми рідко виїжджаємо, тільки із-за того, що соревнування дуже добре підготовлені, підготовлені автомобілі, пілоти. Бувають случаї, але це в основному це технічні неісправності і як такових серйозних случаїв, щоб ми були потрібні, у нас поки не було. Скільки фатальних от випадків було у вашому досвіді? Ні одного поки. Кожен з цих чоловіків вкладає в свого металевого коня, ох, як немало грошей. Тому в нього дві дружини. Одна вдома, а інша в гаражі. Нехай переможе найкращий. Бажаю всім удачі.